Слон, Вова Морда, король контрабанди і президент футбольного клубу «Персон» їх із такими псевдонімами об'єднав санкційний список від Ради нацбезпеки і оборони. Засідання РНБО від 2 квітня завершилося запровадженням обмежень проти десятка людей і компаній, яких підозрюють у масштабних оборудках. Серед них опинилися і вище згадані особи, сотня митників і не тільки. Санкційну політику РНБО продовжить і завтра. А поки Олена Рибінська проаналізувала особи тих, хто, на думку керівництва та слідчих органів країни, є топ-контрабандистами. Чорна п'ятниця від РНБО. Тільки рясна вона була не на розпродажі, а на покарання. Своїм рішенням Рада нацбезпеки і оборони 10 українців оголосила контрабандистами та заблокувала активи і діяльність упродовж наступних 3 років. Мова про контрабанду. Це економічний тероризм проти України. Збитки через контрабанду сягають 300 мільярдів гривень. У переліку одне із найгучніших прізвищ – одеського бізнесмена Вадима Альперіна. Після виходу низки розслідувань журналісти його назвали хрещеним батьком контрабанди. Спеціалізована антикорупційна прокуратура у 2017 році звинуватила підприємця у наданні хабаря співробітнику НАБУ, а вже у 2019-му закинула ухиляння від сплати податків та створення злочинної організації. За версією слідства, Вадим Альперін спеціалізувався на махінаціях із розмитненням імпорту. Збитки державі могли сягнути понад 77 мільйонів гривень. На попечительстві родителі на 8-му десятку, тісті ще на 9-му десятку. Його арештували з можливістю застави в 70 мільйонів гривень. Сплативши, одразу вийшов із СІЗО. До списку РНБО також потрапили ще 3 одеситів. Це бізнесмен Віктор Шерман. За інформацією місцевих ЗМІ, він працював в орбіті Альперіна і був керівником компанії, що спеціалізувалась на імпорті одягу, в основному з Китаю. Олександр Чудаков фігурує в кримінальній справі про контрабанду цигарок та Олександр Кравченко – екс-заступник керівника Херсонської митниці. Рішення РНБО, яке констатує, що є 10 осіб, яких держава вважає найнебезпечнішими для національних інтересів контрабандистами, і 4 із 6, тобто це майже половина з них, це з Одеси. Очевидно, що держава наразі комунікує, що тут є проблеми. З 10 так званих топ-контрабандистів зі списку РНБО підозри за кримінальними провадженнями були лише у 2 одеситів – Альперіна та Чудакова і буковинця Кушніра. Повідомило про них Національне антикорупційне бюро, а не СБУ. Саме Служба безпеки, як пояснюють у Центрі протидії корупції, уповноважена боротися з контрабандою. Альперін і Чудаков, вони давали хабарі. Нам піймало їх. Справа Кушніра пов'язана за неправомірне отримання державного чи комунального майна в оренду. НАБУ піймало за корупційними правопорушеннями. Щодо буковинців, у списку РНБО, крім Юрія Кушніра, ще є Олександр Єремічук, якого місцеві ЗМІ називають за прізвиськом «Слон». Про них ще у 2017 році відкрито заявляв тодішній генпрокурор Юрій Луценко. Дві угрупування – «Слонів», «Кушнірів» і мілкіші угрупування – мають просто зрозуміти, ці часи безкарності прийшли. Про нелегальну діяльність цих персон розповідають і місцеві антикорупційні активісти. Один із них, Микола Петіченко, запевняє, не раз намагався викрити схеми злодіянь у регіоні. Потім йому спалили авто, зазнав кількох нападів, згодом був змушений просити політичного притулку в Німеччині. Чекайте, а як же? Кушнір, що без СБУшників, без прокурорів, без митників, без прикордонників це все робив? Де? На них. Причому тут санкції? Кримінальна справа в буцугарні. Знаєте, хлопчики, давайте ми вас внесемо, типу, щоб всі бачили, що ми боремося отак з контрабандою. Львівський бізнесмен Володимир Дідух або кримінальний авторитет Вова Морда, як про нього пишуть місцеві ЗМІ, також у списку РНБО. Саме цінне в житті – це є життя. Саме цінне в житті. То ніхто не дивиться на ні на машини, ні на гроші. На Володимира Дідуха кілька разів скоювали замахи, зокрема, і розстрілювали автівку в центрі Львова. Нині ж РНБО долучило бізнесмена до 10 контрабандистів. По сусідству у списку й екс-працівник закарпатської митниці Валерій Пересоляк. У 2016 році був звільнений зі служби. У його бік лунали закиди про нелегальний контроль над іноземними перевезеннями, зокрема, і під час засідання Комітету з питань фінансової, податкової та митної політики. Це пункт по перевезенню європейського одягу,
європейських побутових товарів, взагалі будь-чого. І там дійсно працює один перевізник, як ви казали, хотів створити, це Валерій Пересоляк. Від 2015-го Валерій Пересоляк – президент і засновник футбольного клубу «Минай». Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось. Чи покарають вищі сили футболістів та власника клубу – невідомо. Та санкції РНБО по статках таки вдарять. Чому карають одних і не беруться за інших, запитує журналіст Юрій Бутусов. За його словами, рішення РНБО та указ президента можуть означати перерозподіл потоків контрабанди в країні. Найскандальніше. В результаті корупційних домовленостей із тексту указу були викреслені прізвища спонсорів «Слуги народу». Понад 10 іншим підозрюваним у контрабанді санкцій вдалося уникнути. Не цікаво рубати на корню цю контрабанду, бо це є великий бізнес, вони на цьому живуть. Бо Зеленський прийшов не для того, щоб порядок наводити, а він прийшов своєю командою, щоб далі сидіти на тих потоках. Ну, просто одним словом, іде переділ. І ще один підводний камінь. Законодавство дозволяє РНБО запроваджувати санкції щодо українців лише в одному випадку – за тероризм. Контрабанда, як підстава накладення санкцій, такого не існує. Фактична діяльність фінансування тероризму – це все визначено. І безпосередньо контрабанда, як така, не є там діяльністю терористичною чи з фінансування тероризму. А це означає, що рішення РНБО можна оскаржити в судах. Тим часом Володимир Зеленський обіцяє не зупинятися. Мовляв, подібні санкції запровадять і щодо інших, хто займається контрабандою. Олена Рибінська, Ольга Дунська, 5-й канал.